Зараз ми будемо говорити з вами про актуальні новини. Так, а саме ми будемо спілкуватися про кібербезпеку. Сьогодні до нас завітав гість Олександр Потій, заступник голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, доктор технічних наук та професор. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали до нас. Дякую вам. Кібербезпека – це досить така актуальна тема, яка захищає нас, людей, які користуються інтернетом. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що таке кібербезпека? Оце ви дуже гарно сказали, що вона захищає нас, людей. Які користуються інтернетом. Які користуються інтернетом. Дуже вірне таке визначення, що кібербезпека – це такий стан, коли унеможливлюються прояви кіберінцидентів, кібератак саме в інтернеті і в системах, які працюють через інтернет. І завдяки тому, що ми впроваджуємо різні заходи, ваша робота в цьому просторі стає більш безпечною і менш ризикованою. Ми ще кажемо, що будуємо ми таким чином, щоб безпечний кіберпростір для кожного громадянина. Ось так от можна сказати. Це кібербезпека. А от на сьогоднішній день, наприклад, з якими найчастіше проблемами ви саме зіштовхуєтеся? Можливо, це якісь додатки, в яких саме налаштовані потім моменти, які порушують нашу безпеку? Можливо, це, не знаю, заборонені сайти, на які ми часто заходимо? Що зараз популярно? Ну, от ви сказали, які проблеми. Проблем дуже багато, але одна із них – це, я вважаю, що те, що у нас є завдання і проблеми з освітою. Угу. Так? І більше навіть не тільки те, що у нас там не бракує фахівців за спеціальністю, а освітою кожного громадянина, всіх, хто працює з додатками і таке інше. Така базова якась грамотність. І це дуже важливо, коли кожен, хто використовується смартфонами, електронною поштою, комп'ютерами, він знає базові правила, як себе поводити, або в тій, або іншій якійсь нештатній ситуації, або взагалі, як унебезпечити себе. Тобто, як правильно використовувати паролі, автентифікацію, ті налаштунки, які вже є і виробник надає для кожного, хто покупає і використовує смартфони, там є налаштунки, їх треба грамотно використовувати. Тоді ризик знижується того, що можуть бути якісь нештатні ситуації, або ситуації, які плохо, недобре впливають на активи і ваші, власне, там інформаційні якісь ресурси і активи. Це стосується і кожного, хто працює зі своїми власними поштою, комп'ютерами, а також, якщо ви співробітник компанії, наприклад, ось ви працюєте в своїй телекомпанії, у вас є робоче місце, є свій комп'ютер, не свій, а комп'ютер компанії, ви там працюєте, і також там є налаштунка, службова електронна пошта, якісь там додатки. І ви також маєте грамотно налаштовувати так, щоб не було якоїсь витоку інформації, вже службової інформації, яка стосується вашої компанії. І це також ваша така відповідальність. Стосовно власника компанії, він надає можливість це зробити, а ви маєте виконувати, як ми кажемо, правила кібербезпеки на робочому місці. Оце дійсно у нас в країні, та не тільки в нашій країні, це проблема. І освіченість громадян, обізнаність про ризики, які явно існують, і кожен має розуміти, що такі ризики є, і постійно себе мотивувати, вдосконалювати свої практичні навички. Отака проблема. І інша проблема, ну це от на те, що я хотів би загострити саме в такому от форматі, як ми сьогодні зібралися. Так, і дуже часто зламують соціальні мережі, тобто заходять на твою територію і досить часто просять якісь певні кошти, тобто там позичать, я тобі завтра віддам. Як забезпечити безпеку собі? Ось, а і що буде з цими людьми? Тобто через карточку можна все ж таки знайти когось? Ну, це отакий кейс привели. Що тут можна порадити або знати кожному, хто там працює в соціальній мережі? Ну, по-перше, це унебезпечити себе може таким чином, що треба мати свою якусь політику, або, ну ладно, не політика, правила, що в цій мережі ви викладаєте, що дивитесь, там, який контент світ там розміщується, да? І тоді ви виробляєте свої правила, що потрібно, а що не потрібно викладати. Ну, наприклад, я такий приклад привожу.
От зараз молодь, та й не тільки молодь, в соціальні мережі викладає там особисті фотографії, якісь там і так далі. Але ж подивіться, це ж чому так проходить? Психологічно ви відчуваєте деяку небезпеку, безпеку, тому що вам здається, що ці фотографії, вони тільки те, що ви хочете сказати, може ви там не бачите, але ж і дивляться їх там тільки ваші друзі. Насамперед їх дивляться не тільки ваші друзі, але й інші зацікавлені особи, які не дивляться на ваш там цікавий фон, на фоні пляжу десь. А він, наприклад, знає, що на цей час вас нема вдома, ви ж на пляжі. Тобто вас вдома нема. І у нього інше розміркування. Це про злочинців, якщо кажуть. Тому треба самим означати, що ви викладаєте в цій мережі, яким чином ви розповсюджуєте таку інформацію. Це таке інше унебезпечення себе. Я привожу такий примір. Ви ж раніше не обклеюєте собі з своїми фотографіями от ці от рекламні дошки, да? І не ходите по вулицям, ось дивитися я з такими фотографіями. Кажу, да? Це ж та ж сама публічність, тільки цілі соцмережі. А інше, це як ви налаштовуєте свої скриньки в соцмережах, яку інформацію, там же ж є у вас інформація, там, коли народився, де вчився, де проживає, треба поміркувати, а може не потрібно таку інформацію викладати, да? Тому що інші ж теж дивляться. І таким чином ви себе унебезпечуєте. І третій момент про соцмережі знову. Ті виробники, які дають вам ці програмні забезпечення соцмереж, там і Facebook, і TikTok, мабуть, Instagram, там є налаштування конфіденційності, тобто ви можете зробити налаштування для того, щоб унебезпечити свій аккаунт. Але, на жаль, не всі вивчають ці нудні інструкції. Ставлять галочку і все. А треба вивчати. Тобто, якщо ви користуєтесь таким продуктом, знайдіть час, вивчіть, налаштуйте, або спитайте, може, там у когось пораду, щоб він порадив, як це налаштовувати. Але якщо ж нас вже зламали... Але в мене ситуація була така, я мушу поділитися, тому що сьогодні в нас експерт. Я відпочивав, мені вибив Інстаграм, що, зайдіть ще раз, просто програма повністю вибила, я зайшов в Інстаграм, мене зламали в цей же момент, тобто досить цікавий бан вийшов. Угу. Я просто зайшов, і відповідно люди дізналися мій пароль. Зайшли, прекрасно. І поки я відпочивав, мої друзі понакидали понад 150 тисяч гривень іншій людині. Ну, тобто кредит довіри до мене величезний. І через карточку я написав заяву в поліцію, що ось є така людина, монобанк, людина, я знаю прізвище людини і знаю перше літери ім'я. Знайшли людину і сказали, він сказав, що це не він. Що робити в такій ситуації? Ну тут, що ж мене, перше, я хочу сказати, що ви молодець, то що ви звернулися до поліції, кіберполіції стосовно. Далі мені важко коментувати, тому що ось перше, ви молодець, що ви звернулися і знали. Друге, яким чином проводяться відповідні дії вже з боку правоохоронних органів, це вже краще запросити працівника кіберполіції, він вам пояснить, чому там ті або інші дії або зробили, або не зробили, я не можу сказати. Але це правильно, звертатися до кіберполіції, тому що кіберзлочинами іменно таким кейсом займається кіберполіція. Інший кейс, наприклад, що от зламали там паролі, таке інше, тут я хочу сказати, ну, частіше змінюйте паролі, це раз. І по-друге, якщо вам щось прийшло незнайоме, то, як то кажуть, краще не тицяти. Ну, не знаєте, не тицяти на посилання і таке інше. Ну, це таке буває, треба готуватися і знати такі Але речі. Мене просто вибуло з програми, і тобто попросили ще раз зайти. Ну, тобто, бувають такі. Буває такі, сервер, да. Просто, можливо, десь якийсь заглючив, можливо, злетів сервер. І просто треба зайти ще раз в соціальну мережу. По факту, я просто зайшов, і аутентифікація подвійна була, прийшов мені код, я вів код, і як вони так відобразили, я це не розумію. Але от цікаво, чи наш головний документ, який зараз в смартфоні діє, чи можуть зламати? Ну, дивіться, стосовно додатку і цієї системи. Всі необхідні операції або заходи стосовно того, щоб захистити інформацію наших громадян у цій системі, я кажу система дії, тому що вона складається не тільки з додатку, який у вас на смартфоні, це і серверна частина, яка зберігається в хмарному середовищі, там працює відповідна команда, яка постійно супроводжує це.
і так далі. Тобто цю роботу і відповідне підприємство, і Держспідзв'язку виконують, і необхідні заходи щодо захисту інформації там зроблені. Але ж я хочу сказати, що будь-яка програма і будь-які системи, вони не можуть бути на 100% захищені. Це, ну, просто цього не може бути. Тому ті заходи, які реалізовані на цей час, вони знижують ризик до відповідного низького рівня. Тобто ймовірність того, що через за рахунок використання якісь інструменти в дії буде витік ваших персональних даних, він знижений максимально до, ну, до необхідного рівня. Таким чином, можу сказати, що ця система DDoS, вона захищена у відповідності до наших нормативних документів. Але робота постійно здійснюється з цієї програми. Постійно працюють фахівці для того, щоб забезпечити максимальний захист і додатку, і тої системи, яка забезпечить цю взаємодію. Тому я вважаю, і інший аспект, да? Інший аспект. І розробники дії на це вони полягають. І я декілька разів особисто казав, що ви також маєте використовувати її правильно, використовуючи, наприклад, на своєму смартфоні. Знову ж таки, це і то, що ви на смартфоні ставите свої паролі і відповідно автентифікацію проходите, те, що ви не надаєте свій смартфон іншим особам і не надаєте відповідні паролі. Тобто самі не створюєте ситуації, коли компрометуєте свої ж особисті такі дані. Тобто треба просто використовувати це обережно, використовуючи ті правила безпеки, які там і надаються. Тоді ризик буде значно знижений і можна буде безпечно застосовувати і використовувати такі, ну, цей додаток «Дія» і інші додатки, які пропонуються не тільки державними органами, але і приватними компаніями там, для інших ваших завдань або потреб, таке інше. А на завершення я хочу, можна, якщо повернутися до вашого такого пункту, де ви розповідали про фотографії, де ви говорили про додатки. Наприклад, тут є такий, можливо, вже якби і не міф, про те, що якщо фотографія одного разу потрапляє до соціальних мереж, вона залишається в інтернеті назавжди. Був момент, коли закрили ВКонтакті, всі ми там сиділи, і потім я пам'ятаю, як знаходила десь свої фотографії, просто, ну, тобто, це як закрити ВКонтакті, але не можу їх звідти видалити. Що робити в цьому випадку, чи вже забути і плакати? Ну, дуже важко мені тут щось порадити. Дійсно, ще цей контент, який ви викладаєте в соціальних мережах, згідно там, треба читати політики налаштування відповідних мереж. Десь вони зберігаються, десь не, але ж ми дійсно не знаємо, де може бути збережений ваш контент. Тому і такі факти, і кейси ви отримаєте. По-перше, ну, тоді ж знову ж я наполягаю, що маєте власні свої правила, що викладати, знаючи, що це назавжди не зникає. Угу. Так? Тоді ви самі себе унебезпечите від чогось того, що, ну, несподіванок, скажімо так. Інше, це робити налаштування в самих таких додатках, там в Фейсбуці, в Твіттері, чи там що ви використовуєте для того, щоб забезпечити такі моменти, щоб видалити непотрібний контент. Тобто постійно треба працювати. А як захищатися? Ну, якщо якийсь з вашим контентом здійснився неправомірний, на ваш погляд, неправомірні якісь дії, то це знову звертатися до правоохоронних органів. Це в їх повноваженнях зробити відповідні дії для того, щоб захистити ваші інтереси. А якщо другий момент, ось Facebook або якісь соціальні мережі, вони просять повне заповнення ось тих полей, там, де ви вчилися, тобто це допомагає потім якби краще вам існувати в соціальних мережах. Тобто краще тоді не заповнювати до кінця всю цю інформацію, ну, от суто, щоб вас знайшли ті, хто потрібно, правильно? Ну, дивіться, соцмережа, вона створюється для вашого інтересу. Угу. Перш за все, як на мій погляд, кожен сам собі має відповісти, навіщо я використовую цей інструмент для себе. От. І в залежності від цього ви заповнюєте те, що вам потрібно. Я розумію, що для деяких, наприклад, там Facebook – це не просто там якась там… Це місце роботи. Це місце роботи. Це одне питання. А якщо це не місце роботи, а інше якісь, це інше питання. Тому треба заповнити. Тому що я
Гадаю, що от всі дані не вимагає. Там мінімум. Ви ж зараз ви можете створити в Фейсбуці аккаунт, наприклад, там під будь-яким назвою. Тобто він не вимагає правдивої інформації в цьому профілі. Ну так. Так же ж? Так. Може, потім і зміниться щось на законодавчому рівні стосовно всіх соціальних мереж. Це дійсно зараз актуальне завдання, тому що вони впливають досить сильно. І може бути якісь законодавчі зміни стосовно там акаунтів в соцмережах і таке інше, і таке інше. Але на цей час, для того, щоб убезпечити себе, виробляйте свої власні правила, навіщо вам потрібна ця соціальна мережа і яку інформацію там викладати стосовно вашого особистого життя. Тут дуже круто ви сказали, виробляти свої правила. І я на завершення про ці пункти хочу запитати стосовно геопозиції. Наприклад, коли просить якась програма, яку ви скачуєте, ви говорили про ці галочки не ставити, дуже часто просить геопозицію. Наприклад, я весь час відмовляю, там, коли вже дуже потрібно, я кажу по використанню. Розумно. Ага, слава Богу. Розумно. Оце, бачите, це ваш особистий приклад, як ви для себе вироблили або сформулювали своє правило. Це правило безпеки. Додаток, він не обов'язково, він дає вам право вибору. І ви своє правило прописали. Наприклад, для вас правило, геопозицію або локацію я ніколи не ставлю. Це ваше особисте правило. І це дуже вірно. Для вас. Ви так вирішили так робити. І тоді вже відслідкування ваше, ну, не то, що там воно можливе, але значно трудніше, складніше стало відслідковувати, де ви там були і таке інше. Ну, це власні правила, оце і треба робити кожному. Будемо відпрацьовувати. І ми ще знаємо, що днями в Україні було зібрання, чи це конференція була, точно не скажу, кіберхакатон. Що це таке? Розкажіть, будь ласка, нам. Ну, дивіться, закінчився на тому тижні національний кіберхакатон з кіберзахисту. Його проводила Держспецзв'язку разом з партнерами, це Стратком і Офіс Євроатлантичної інтеграції. Урядовий офіс. Основне завдання. Хакатон – це взагалі такі змагання креативні, коли команди виробляють якісь нові креативні рішення, яких завдань. В хакатоні було три таких завдання, челенджі. Були запрошені 15 команд. Це команди сектору оборони і безпеки, це вже професійні команди, команди з академічних закладів, з деяких університетів були команди, і команди з промисловості, з енергетичного сектору. Вони на протязі цих днів працювали над вирішенням цих завдань, які там були. Крім того, під час цього у нас виступали, на хакатоні виступали більше 10 відповідних експертів, лекторів з Сполучених Штатів Америки, з країн НАТО, вітчизняних експертів. Викладали різні питання з кібербезпеки, з кіберзахисту. Крім того, наші партнери з НАТО підтримали цей хакатон і надали свої завдання, три додаткових завдань. Після цього була також сформована міжнародна команда суддів в журі, коли входили і національні, і закордонні експерти. І після цього за кожним челенджем, за кожним завданням були обрані переможці в кожному завданні, перше, друге, третє місце. Наші партнери з USAID, партнери з НАТО надали свої також призи. Наприклад, команда, яка отримала перше місце, я там зараз не пам'ятаю, в якому челенджі, ця команда складалась з двох осіб. Команда пройде курс навчання, повний курс навчання за вибрану тематику, і він буде оплачений спонсором, надав призи. Інші команди отримали теж можливості прийняти участь у яких вебінарах, які, звісно, платні для того, щоб підвищити свої компетенції. Оце такий от національний хакатон. І головне, що цей хакатон, він проводився за форматом хакатонів, які проводить НАТО. України НАТО. Україна у прошлому році вибрала право прийняти цей хакатон у нас, в Україні, тому що, знаєте, як в Євровіданні, да? В Євробаченні. Та країна, яка отримала перше місце, вона отримує право провести Євробачення у себе в країні. У прошлому році команда України, яка складається з фахівців Держспецзв'язку, отримала перше місце на натовському хакатоні і вибрала таке право.
Ми потім подавали заявку, і відповідний комітет НАТО, який займається хакатонами, він прийняв позитивне рішення, що так, країна буде приймати. А національний хакатон – це таке було попереднє тренування, і країни НАТО, експерти теж дивилися, як може Україна організувати такий заход, тому що на хакатоні, який буде вже у лютому, натовський, туди приїжджають більше, ну, біля там, ну, десь команд 30-40 ми очікуємо, тому що це будуть всі країни НАТО приймати участь. Інші наші команди, з кожної країни може приймати участь не одна команда, скільки країни надійшли на цей заход. І ми будемо приймати це вже на Україні. Це дуже такий міжнародний крутий заход, тому що це імідж країни, це підсилення нашої компетенції і спроможності нашої держави і нашої спільноти з кіберзахисту, з кібербезпеки, надавати вже, як свій контриб'ют англійською, надавати свої якісь спроможності для загальних цілей. Тобто ми тут виступаємо не то, що там з споживачами якоїсь допомоги і так інше, а Україна сама надає так, в загальну копілочку для всіх свій досвід з боротьби з кіберзагрозами і на своїх теренах приймає такий поважний заход з всіх країн НАТО. Оце такий хакатон ми провели на тому тижні, і експерти відгукуються дуже позитивно, досить великі такі досвід ми отримали, і зараз за посиланнями, якщо ви наберете, є відповідний сайт, там всі стріми, все зберігається, можна переглянути всі лекції знову, ознайомитися з думками експертів, з рішеннями команд, ну це дуже гарно. Тобто, як я розумію, ця інформація підійде і для тих, хто в кібербезпеці розуміється, і для нас простих людей? Звісно, там різне є, у кожного буде інтерес подивитися, просто якщо цікавиться, що це таке. Угу. Крім того, результати, які команди отримали, вони надали відповідне рішення. Ці рішення, які схвалені журі, вони будуть втілюватися в практику. Тобто або нормативні документи будуть розроблятися, або конкретне рішення буде реалізоване, таке інше. Це не просто так змагання, а вони практичний напрямок мають. І клас. Дуже корисний для держави. Ми вам щиро дякуємо. Так, ми нагадаємо, що сьогодні у нас був в гостях Олександр Потій, який розказав, як правильно зберегти свої стосунки, щоб вони були безпечні. І на своєму прикладі я можу сказати лише, ніколи нікому не кидайте грошей. Навіть якщо вас просять, кажуть, я на відпочинку, мені потрібно, завтра віддам, зателефонуйте. Коли тобі скажуть, 100% це я тобі писав, тоді знаєте, що можна і позичити грошей. Але на всякий випадок є банківська система, яка може вам позичити, але з відсотками. Ну і взагалі не забувайте про те, що ваша безпека залежить тільки від вас. Тепер ми вже знаємо, що не потрібно повністю довіряти соціальним мережам, не усім додаткам також треба вірити. Виробити своє життя, а додатки, знаєте, так трішечки намагаються його у вас змінити, ваші правила.